Обсяг газу в підземних сховищах перетнув позначку в 21 мільярд кубометрів. Про це голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв повідомив у Фейсбук. За його словами, у газовій компанії готові захищати енергонезалежність країни наступної зими. Нагадаю, у вересні природний газ припинили закачувати у 6 із 10 газосховищ у зв'язку із досягненням розрахункових обсягів. Послугою «Газовий запас» від «Нафтогазу» скористались понад 55 тисяч українських сімей. Про це повідомив голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв у Фейсбук. Виплачений у рамках послуги обсяг газу перевищує 67 мільйонів кубометрів. Нагадаю, продукт з газовий запас дозволяє побутовим споживачам придбати заздалегідь необхідний обсяг газу за низькою літньою ціною для використання його протягом опалювального сезону. Побутовий споживач може закупити на цих умовах до 25 тисяч кубометрів газу. Вартість 4874,42 копійки за тисячу кубометрів. Напередодні у Кабінеті міністрів пообіцяли субсидію усім родинам та домогосподарствам, в яких витрати на комунальні послуги перевищуватимуть 15% від доходів. Про це йдеться в програмі діяльності уряду. Крім того, у планах Кабміну знизити вартість енергоресурсів шляхом провадження конкуренції на енергоринках, а також стимулювати власний видобуток газу та нафти. Олексій Кучеренко, народний депутат «Батьківщина», з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок вам, Олексіє. Доброго ранку. Хочу вас запитати, нам цікаво тепер, от ми говорили про скромність народного депутата і загалом посадовця, не лише так нардепів. Вам як похід перед темою, да, прем'єра? Та перед темою дуже цікава ваша думка. Мав прем'єр право іти на вечірку, навіть якщо там виступав гурт, до якого українці недобре ставляться? Право, ну, не всі, безумовно, мав, але я би йому порадив 100 разів подумати, розумієте, перед такими, ну, і так само, як і будь-якій посадовій особі, але безумовно, і президенту, і прем'єра, ну, треба дуже бути виваженим, розуміючи, що завжди буде, розумієте, велика кількість людей, які, ну, не так сприймають, а ми ж і сьогодні про об'єднання України все ж таки говоримо в першу чергу. Тому, як на мене, це такий дуже, ну, такий трошки не дуже продуманий хід візит був. І наслідки, і реакція, ну, ви ж бачите, що вона відповідна в мережі. Єдине, що вчора збірна України виграла видатну перемогу, то це трошки, як на мене, я всіх, до речі, вітаю. Це було дуже. А як ми всіх сьогодні вітаємо, Олексій. Ну, ми сьогодні 6 ранку про це говоримо, справді, Олексій. Немає сумнівів. Але об'єднає чи роз'єднає тема тарифів нас цієї зими? Що буде, що нам очікувати по цінах? Яка є у вас інформація, бо наші глядачі довіряють вам, так, як експерту. І зразу Олексія змінюється настрій. Дякую. Ну, давайте будемо реальними. Перше, от пан Коболєв звітує, що це рекордні запаси накопичення газу. Це, так, з одного боку, дійсно так, але так само і рекордні борги сьогодні накопичені. В першу чергу це Теплокомуненерго заборгували пану Коболєву, ну, НАК «Нафтогазу». Це облгази, розподільчі компанії, і населення дуже багато заборгувало. Влітку цього року були безпрецедентно низькі ціни на газ в Європі. Так склався той ринок. Він пересичений просто. І саме, ви ж бачите, у нас навіть сьогодні, в цього року знизилася ціна, але вона набагато більше, ніж в Європі була. Тому в цій ситуації, коли з нас збирали з вами грошей більше, а там ціна була відносно дешева, зрозуміло, що купили запас. Але в мене, так само, як будь-якого з мільйонів українців, головне питання – а за якою ж ціною, так званою ринковою, бо я ринок завжди лапки беру, розумієте, немає в нас цього ринку, поки і не буде. Так ось, за якою ж так званою ринковою ціною збирається уряд і НАК «Нафтогаз» нам продавати цей газ, а від цього залежать і тарифи на тепло, і тарифи на гарячу воду. І як на мене, вона буде не менше, ніж минулого року. Я бачив розрахунки фінансового плану НАК «Нафтогазу», там взагалі мова йдеться про позначку 9,5 гривень за куб. От ми ви ставите абсолютно правильне запитання і про ціну, зокрема, ми не знаємо, а по факту, поки ми з вами зараз говоримо, опалювальний сезон починається.
І ви що? Абсолютно праві. 5 хвилин тому я пост написав, що пан Гончарук, прем'єр-міністр, оголосив, що буде своєчасно розпочато опалювальний сезон, окрім там 2 міст. Ну, я трошки там сміюся, бачите, яким би не був там ліберальним, стратегічним реформатором будь-який прем'єр, опалювальний сезон – це опалювальний сезон. І знов-таки, ну, зрозуміло, що він намагається контролювати, хоча я переконаний, що він до кінця там ситуації не знає, бо борги ж величезні. І сьогодні НАК «Нафтогаз», що я не переконаний, що він так швидко буде включати ті ж самі підприємства. От яскравий приклад, дивіться. Кривий Ріг, да, рідне місто нашого президента. Там, якщо я не помиляюсь, 1,5 мільярда гривень боргів. І за цей час нічого ж не змінилося. Бачите? Тобто я вважаю так, що політичні рішення приймаються і політично ставиться завдання нашому НАК «Нафтогазу» видавати ліміти і номінації на газ. Да, Олексію, залишайтесь, будь ласка, на зв'язку, бо є ще одне хороше місто в Україні. Сьогодні в багатьох містах України мають умікнути опалення, про це вже йшла мова. Однак через потепління деякі українці вважають такий початок опалювального сезону недоречним. Мовляв, лише більше доведеться сплачувати за комуналку. Але вдарити по кишенях можуть тарифи не лише на опалення. Яка ситуація з цінами на водопостачання, розкаже наша колега з Маріуполя Анна Котихова. Анно, будь ласка. Доброго ранку, колеги. Так, з приходом осені маріупольцям, як і всім українцям, доводиться більше грошей витрачати на оплату комунальних послуг. Окрім того, що додаються кілька тисяч гривень на опалення та на гарячу воду, зростуть тарифи і на холодну воду, на холодне водопостачання, на водовідведення. І, зокрема, у деяких містах вони підвищились ще наприкінці вересня. Так, у Вінниці куб холодної води зараз коштує вже після підвищення 16 гривень 20 копійок, у Дніпрі 18 гривень 45 копійок, наприклад, у Сумах та Житомирі 19 гривень 30 копійок. Втім, є ще низка населених пунктів, де тривають обговорення щодо нового тарифу. Маріуполь – один з них. Ще не затвердили нові цифри, але вже оголосили про те, що хочуть підвищити на 9% тариф на холодну воду для жителів приватного сектору. Якщо цей тариф затвердять, то маріупольці сплачуватимуть за куб холодної води 22,5 гривні. Далі пряма мова. Тарифы, которые мы рассматриваем, электроэнергия заложена ниже, чем существующий тариф, который существует на сегодняшний день. Там повышение заработной платы связано с минимальной заработной платой. Вот. Это повышение там, воды, стоимости воды ранее на воды Донбасса. Покрытие вот этого тарифа, который даже премиум, все равно покрывает там, 80% всего лишь навсего. Втім, Маріуполь не єдине місто, де ще тривають обговорення. Хочуть підвищити тариф на холодну воду і у столиці. Якщо ж затвердять новий, то киянам доведеться сплачувати за куб води 20 гривень 82 копійки. Студія. Да, ось так активно попрацювала наша колега Анна Котихова. Олексій, ви з нами на зв'язку, ще я знаю. І, от така от ситуація. Так, я слухаю. Да, я думаю, що ви володієте цією інформацією. Да, хочемо більш детальніше розібратися. Дивіться, по-перше, за часів роботи попереднього уряду, як на мене, це моя думка, в першу чергу Гройсман помилку величезну зробив, коли ми децентралізували цей тарифний процес. По суті справи, держава втратила контроль за тим, що відбувається з тарифоутворенням на містах. Це називалося децентралізацією, розумним, дуже модним терміном. Але в мене запитання, друзі, а якщо ми з вами з державного бюджету через субсидії закачуємо в підприємства на рівні 55 мільярдів гривень, хіба можна контроль втрачати над тарифами? Це ж ми ж з бюджету це все покриваємо. Так. І в результаті сьогодні йдуть певні процеси. Я переконаний, що там на місцях дуже фрівольно, так вони до цих тарифів відносяться. Тепер стосовно об'єктивних підстав. Дійсно, запрацював 2 місяці тому так званий енергоринок, який мав би, до речі, привести до того, що зменшитися ціни на електроенергію. Аж ніяк, розумієте? Водоканали сьогодні в зоні ризику, оскільки вони не можуть і їм ніхто не хоче продавати електроенергію по прямих договорах, бо вони не дуже платоспроможні. Для них сьогодні йде такий званий
постачальник останньої надії, гарантований постачальник, і він їм продає за ціною плюс 25% на електроенергію. Mm-hmm. Тобто в них здорожчала реальна електроенергія, вона позростала все. Ваша колега, народний депутат України, група «За майбутнє», Лариса Білозір в нашій студії. Олексій, ви хочете щось додати? Наскільки вітаю, розумію, колеги. Доброго ранку. Доброго ранку. Насправді, підтримую колегу, тому що сьогодні на Вінниччині, я депутат-мажоритарник з Вінниччини, ситуація з водоканалом просто дуже складна. 70 мільйонів боргу обленерго. Вибачте, вже... у вас і відключення. Відключення було водоканалу. Було, на одну годину. На одну годину. З 10 вечора налякали. До 11. Уявіть, що таке, як це було, треба це кольцо замкнути, щоб не постраждало місто Вінниця, і саме відключити тільки водоканал. Це були великі ризики. Але почалася вже виплата, виплатили 10 мільйонів, міська рада разом з обласною, зараз ще 7. Обленерго дуже так радикально налаштовано. Я думаю, якщо не буде далі йти виплата, то може знову бути таке відключення. Тому ситуація дуже непроста, і дійсно борги величезні. Вона патова. Треба шукати вихід. Декілька разів очільник водоканалу Вінницького був на засіданнях облради, депутатами якої ви були, так, пані Лариса. Це ж просте рішення. Звільнили і далі пішли. Не тільки звільнили, а гроші треба ще знайти. 70 мільйонів, розумієте? Тобто міськрада більш спроможна, тому що в них десь бюджет 8 мільярдів, а в нас 9 мільярдів на всю область. Купа комунальних господарств і так далі. Тому тут потрібно просто виплачувати ці борги і міняти керівництво. А хто має це доплачувати? Я думаю, тут це облрада і міська рада. Але тут питання також, ці зараз водоканали, видно, хочуть прибрати також до рук. Да, Олексій, будь ласка. Я з вашого дозволу, колеги, зверну увагу на декілька речей. По-перше, є об'єктивні підстави для збільшення тарифів, бо це електроенергія. Але з іншого боку, зробіть аудит будь-якого водоканалу і інвестиційні програми за останні роки. І постає запитання, вам за 4 роки десь в 3-4 рази вже підняли тариф. А де ці гроші? Куди вони пішли? На зменшення витрат, на підвищення енергоефективності, на зменшення частки електроенергії. І ось я звертаю увагу на ініціативу Коболєв, голови НАК «Нафтогазу», дуже вона така радикальна, поки що міські ради не зрозуміли. Він декілька днів тому на газовому форумі заявив, що НАК «Нафтогаз» газ буде постачати підприємствам теплокомуненерго, але якщо не будуть погашені борги, то навесні вони будуть списувати гроші, оці боргові зобов'язання, з місцевих бюджетів. Звертаю увагу. І це розумієте, так? Тобто він каже, ви самі там розбирайтеся в себе, в Вінниці, в Житомирі, в Києві. Заборгували мені 300 мільйонів гривень, будемо списувати гроші. Пані Лариса, якраз правильне питання ставить. Або будемо забирати ці водоканали. Поки що є мораторій на їх приватизацію, але ж вони можуть потрапити зараз в цей список, розумієте, в зв'язку з прийняттям цього закону. Тому небезпечна ситуація, вкрай, повірте мені, і тут нам треба розбиратися по цьому ланцюгу, що наробили з цими тарифами і де їх реально можна обмежити, їх зростання. А це абсолютно реально робити. Просто не треба гратися в цю децентралізацію. Розумієте? Вона небезпечна в даному випадку. Олексій, Ларисо, хочемо вам запропонувати ще одну тему, за яку вам, можливо, доведеться голосувати у Верховній Раді. У Верховній Раді пропонують скасувати військовий збір з наступного року. Відповідний законопроект зареєстрував депутат від «Слуги народу» Олександр Дубінський. У документі пояснюється, військовий збір та податок на доходи фізичних осіб дублюють один одного. Це, у свою чергу, призводить до подвійного оподаткування громадян, а також сприяє розвитку тіньової економіки країни, зокрема, і зарплат, що видаються в конвертах. Компенсувати відсутність доходів з військового збору можна буде за рахунок зростання мінімальної зарплати на 550 гривень. Мовляв, це дозволить у 2020 році додатково отримати близько 20 мільярдів гривень податків. Нагадаю, військовий збір становить 1,5% доходів українців. Впровадили його у серпні 2014 року. Будь ласка, пані Олексій, давайте з вас почнемо. Добре. Ви ще з нами на зв'язку. Як вам така ідея? Чи підтримали ви Дубинського? Я хочу подивитися розрахунки. Логіка у автора є, поясню чому.
Сьогодні, в принципі, головна біда для України – це тінізація виплати заробітної платні, тобто доходи. Зрозуміло, що на превеликий жаль намагається більше навантаження через ПДФЛ, через військовий збір. В результаті зарплата, заробіток уходить в тінь, а це головне джерело для місцевих бюджетів. Це відсотків 70-80 їх дохідної бази. Тому тут логіка є, що дійсно якось зменшити це навантаження, хоча безумовно ми розуміємо, що ми воююча країна, і цей збір вводився свого часу цільовим чином для того, щоб витрачати ці гроші на наші збройні сили. Тому треба ще раз переглянути розрахунки, треба ні в якому разі не включати якийсь турборежим в черговий раз і прийняти виважене рішення в цьому випадку. Та, Олексій, тоді будемо чекати аргументації справді від пана Дубінського і пояснень конкретних. Олексій Кучеренко, народний депутат «Батьківщина», дякую, був з нами на прямому зв'язку. Дякую, що приділили нам час.